Ось ці дерев'яні балки – це основа майбутнього спортивного залу Діловецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, що на Рахівщині. Поки сприятлива погода, майже півсотні учнів займаються фізкультурою на подвір'ї або ж у пристосованій кімнаті. На гарбку. Не дуже добре, хотіла б спортзал. Би не ходити туди, коли сніг, дощ. Його довго не було, та хочеться щось нового. Займатися спортом, бо ми завжди на дворі займаємося, та аби там було нам май тепло. Може би були якісь гуртки спеціальні такі. Вчителі фізкультури кажуть, важко у таких умовах працювати, але намагаються йти за програмою. Ми стараємося проводити уроки фізкультури, приближаємося до тем наших, але в зв'язку з тим, що практично у нас умов немає таких, щоб раціонально використовувати уроки фізкультури. Ну, але самі можете зрозуміти, що як там можеш провести раціональну фізкультуру. Є потреба у цьому у спортивному залі, але як бачите, що спортивний зал вже 8 років у нас що будується, тепер взялися за будівництво. В принципі, знову стала вся оця робота, як бачите, тут все покрили від дождя, від усього. Майстри поїхали геть, нема фінансування. Приміщення школи, зведене ще за часів Австро-Угорщини, пристосоване до навчання у 1953 році, згодом добудоване. А спортзал облаштували з колишньої конюшні на цьому місці, де зараз ведеться будівництво нового. Проте 10 років тому старий спортзал розібрали, бо визнали його аварійним. У 2012 році питання реконструкції вирішилося і почали його зводити по-новому. Але в такому вигляді, як ви зараз його бачите, він почав відновлювати свою реконструкцію, бо в 2012-му розпочав і закінчив з цього року, із вересня місяця. Завдяки Василю Васильовичу Петьовці, який посприяв нам в тому, щоб Діловецька школа отримала субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень. Субвенційні кошти, які надійшли завдяки сприяння народного депутата Василя Петьовки у вересні, вже освоєні. Настільки, скільки ми зараз з вами бачимо. Оскільки підрядник припинив роботи за браком грошей. Бо 2,5 мільйони гривень, виділені ще у липні 2018 року, з фонду регіонального розвитку досі не надійшли. Підрядник далі виконувати роботи не може, бо гроші фактично закінчилися. І вже фактично держава йому боргує 400 тисяч на сьогоднішній день. А ці кошти, які ще мали бути 2 мільйони 500, не надійшли. Цей матеріал, який зараз ви тут бачите, значить, я думаю, що якщо він постоїть на дождю, на снігу цілу зиму, значить, він практично розвалиться. Чому? Тому що він клеєний, він дуже дорогий матеріал, він клеєний. І якщо навіть вже прийдуть весною це робити і не вкриють його в даний момент, тепер буквально через там пару тижнів, доки ще не буде зими, тоді він вже буде в аварійному стані. Як учні, так і педколектив школи сподіваються вкотре на підтримку народного депутата Василя Петьовки, який вже направив відповідний депутатський запит до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність якнайшвидшого вирішення питання фінансування, адже у разі припинення робіт існує загроза того, що все, що було зроблено до цього часу через відсутність фінансування, пошкодиться негодою у осінньо-зимовий період.